час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Події четверга у деталях від наших журналістів. Як отримати відшкодування, якщо ви зламали руку чи ногу на слизькій дорозі? У Дніпропетровському литовищі згадали кіборгів, які захищали Донецький аеропорт. Як виживатимуть профтехучилища у 2016 році та звідки братимуть гроші? Всі в'їзди і виїзди Дніпропетровської області відкриті, повідомляють у службі автомобільних доріг. Водночас продовжують розчищати снігові замети у Миколаївському та Полтавському напрямках. Рух на цих магістралях обіцяють відновити найближчим часом. Усього в регіоні з початку тижня зі снігової пастки рятувальники визволили 195 автомобілів, з них 20 швидких і 3 автобуси. Послизнувся на вулиці, впав, отримав 200 тисяч гривень. Саме стільки відсудив торік мешканець столиці як компенсацію за поламані кінцівки. А ось у Дніпропетровську жодного позову. І це попри те, що травмпункти переповнені. Чому городяни не квапляться до суду? Та чи реально отримати відшкодування у нашому місті? У темі дня розкаже Інга Лучкіна. Ішов, впав, отямився, гіпс. Таке все частіше трапляється з дніпропетровцями. Тільки за цей зимовий період на слизьких дорогах міста впало більше тисячі людей. Діаманти травмованим, звісно, не світять, а ось кругленьку суму за гіпс отримати можна. У травмпунктах величезні черги. Щодня сюди поступають до півсотні людей. Виростає до 2-3 рази травматизм. І в основному 90% людей травмірований на льоді. Чаще всего это пожилые люди с переломами шейками бедра. Это очень тяжелая травма, долго лечится. І потребує чималих витрат. Сергій впав на слизькому тротуарі. Як наслідок – перелом стегна. Лікування, каже, обходиться у 500-600 гривень на день. Про те, що можна добитись компенсації, не знав. Та якщо б і знав, зізнається, до суду б не звертався. Та я вважаю, що в суді я нічого не виграю. У нас пацани в армії вмирають. Яке їм справа до мирних жителів? Але юристи радять, треба шукати винних. Кожна ділянка дороги чи тротуару комусь належить. З власника і повинні вимагати гроші. Через суд можна отримати як матеріальну, так і моральну компенсацію. Як правило, звісно, удовлетворять, скоріше всього, реальний ущерб і якусь частину морального. В середньому в Україні десь 2-3 тисячі гривень, а то й 5 тисяч гривень удовлетворяють морального ущерба. Схема дій для отримання грошей проста. Викличте швидку. Переконайтеся, що виклик зафіксований. Або знайдіть свідків та разом з ними їдьте до травмпункту, де обов'язково вкажіть місце і причину падіння. Візьміть довідку про перебування у лікарні. Зберігайте усі чеки. Подайте позов до суду. Дніпропетровцям навіть пропонують провести експеримент. У місті шукають жертву ожеледиці. Постраждалого юристи готові безкоштовно супроводжувати у суді. Втім, навіть за таких умов оформляти позови городяни не квапляться. Не буду заморачуватися. Чесно, ні. Пойду, мабуть, в травмпункт, полічу себе і буду йти далі. Я не знаю, буду ли я обращатися в суд. Більшість опитуваних кажуть, просто не мають часу на судові тяганини. А от у юристів інша думка. У людей неке невірування в систему судебну і систему того, що вони можуть щось добитися. Люди просто проще вже пойти, взяти больничний, поплакатися вдома, сказати, все плохое, государство плохое, і все, і забити на цьому. Якщо ви все-таки наважитесь на оформлення позову, правозахисники нагадують, це можна зробити самостійно. Потрібно лише зайти на сайт Єдиного державного реєстру судових рішень та заповнити бланк. Щоправда, для того, аби отримати моральну компенсацію, треба спочатку самому викласти майже 1400 гривень. Це так звані судові витрати. А ось за шкоду вашому здоров'ю можна вимагати набагато більше. Тому гра варта свічок. Інга Лучкіна, Владислав Камишин. Деталі. Зелено підстрахували. Ялинку, яку комунальники називають родзинкою Дніпропетровська, про всяк випадок укріпили залізною опорою. Нагадаємо, минулої суботи деталі розповідали про смереку у центрі міста, яка нахилилась прямо над тротуаром. Повз неї щодня проходять сотні городян. Як з'ясувалось, ялинка має таку особливість росту і небезпеки не становить. Та комунальники все ж вирішили перестрахуватись. Профтехучилища більше не фінансуються з державного бюджету. Тепер гроші на зарплати і стипендії мають знайти чиновники на місцях. У Кривому Розі рішення вже прийняли. Чи відшукають кошти у Дніпропетровському бюджеті? Розбиралась Поліна Вегера.
Металург, гірник, транспортник, а ще кухар, перукар та кравчиня. У 13 профтехучилищах Кривого Рогу спеціальність здобувають понад 8 тисяч студентів. Почувши новину про те, що держава більше не дасть їм грошей, в училищах запанікували. Правительство, к сожалению, в этом году не выделило денег на финансирование ПТУ. Это и зарплата инженерно-педагогических работников, это стипендия, это содержание учащихся льготной категории. И такое создается впечатление, что правительство хочет закрыть профтехучилище. Не закрити, але перекласти клопіт. Комунальні послуги, зарплати вчителям та стипендії учням – тепер стаття витрат міського бюджету. У Криворізькому виділили на все про все 150 мільйонів на рік. Я вчора підписав розпорядження о фінансуванні профтехосвіти в нашому місті, щоб і преподаватели, і сотрудники могли вовремя отримати аванс, і щоб студенти могли отримати свою стипендію. Безусловно, и защищенные статьи бюджета мы прописали энергоносители, чтобы не закрыли наши профессионально-технические училища. В областном департаменте освіти и науки кажуть, за таким же принципом мають діяти всі міста області. За новим бюджетним кодексом ПТУ переходять на утримання місцевих бюджетів. Большинство городов уже приняли решение о финансировании, кто на 2, кто на 3 месяца. И вопрос содержания ПТУ решен. Несмотря на то, что, конечно, это вызывало определенные вопросы и сложности у депутатов местных советов. Но такой закон, закон о государственном бюджете, и его надо выполнять. Хоч бюджет Дніпропетровська ще не ухвалили, але гроші на ПТУ є, запевнили на Сумерії. На 13 училищ міста запланували 149 мільйонів гривень. В проєкті бюджету на 2016 рік закладено на фінансування професійно-технічних училищ 149 мільйонів 57 тисяч 357 гривень. Сьогодні ми працюємо за тимчасовим кошторисом. За тимчасовим кошторисом ці кошти теж закладені. Всього у Дніпропетровській області на утримання міських бюджетів перейшли 53 профтехучилища. У них навчаються 22 тисячі студентів. У Кривому Розі, Нікополі та Тернівці вчителі вже отримали аванс за січень. В інших містах очікують його найближчими днями. Поліна Вегера, Євген Лопатніченко. Деталі. Вище під прицілом. Відтепер будь-яке порушення у системі освіти може побачити вся країна. Про це на прес-конференції заявив представник проєкту profrights.org Андрій Солодько. Цей сайт існує близько 3 місяців. Він дозволяє фіксувати і публікувати дані про незаконні дії в навчальних закладах. Для цього потрібно всього лише зареєструватись, описати проблему і за можливості надати докази. Якщо інформація підтвердиться, факт порушення вноситься в рейтингову таблицю. Таким чином, творці сайту збираються впливати на систему освіти в Україні. З 500 правопорушень 21 зафіксували у нашій області. В Дніпропетровську, одне в Кривому Розі і в Дніпродзержинську ще два. Власне, ці правопорушення, вони стосуються, по-перше, ну, корупції, як і всюди. От. Питання корупції, воно в нас впливає фактично в кожній області. Це або вимагання хабара, або якісь за екзамени, або дуже часто вимагання хабара і не за навчання, якісь питання пов'язані з гуртожитком. Зухвале пограбування у Дніпропетровську на вулиці Каверіна. У перехожого силою відібрали мобільний телефон і гаманець із 3 тисячами гривень. Потерпілий викликав поліцію. Грабіжника затримали. Ним виявився безробітний, раніше судимий, місцевий житель. Выехав на место совершения преступления, нам по горячим следам был задержан неработающий ранее судимый местный житель. По данному факту открыто уголовное производство по статье 186 части 2. Санкция статьи предусматривает лишение свободы 4 до 6 лет. Дніпропетровські активісти обурені звільненням організаторів так званих «тітушок». Прокуратура відпустила 2 обвинувачуваних у справі про побиття активістів і журналістів 26 січня 2014 року біля облдержадміністрації. Нагадаємо, обвинувачені у справі екс-заступник голови обласної ради Віктор Науменко та колишній заступник губернатора Ростислав Ботвінов. Їх відпустили на поруки. Такі дії правоохоронців активісти називають упередженими і впевнені, справжні організатори досі залишаються непокараними.
Ми обурені тим, що люди, які були, по яким проводили слідство сьогодні, сьогодні прокуратурою випущені із слідчого ізолятора, і все нормально, вони таки як невинуваті, а наші хлопці покалічені, побиті. Покинуті на призволяще. У селищах поблизу лінії фронту вже півтора року виживають ті, кому немає куди подітись. Без води, світла та тепла. У населеному пункті Водяне лишилось кілька десятків людей. Вони навчились виживати в нелюдських умовах. Селище Водяне. Тут немає жодного оцілілого будинку. Вулиця Ступова. Завздовжки кілометр. На ній 26 домівок. Усі покинуті, крім однієї. Подружжю Смирека нікуди їхати. Живуть Наталя та Роман самотньо. Пойдемо немножко за сусідів, а потім почитаємо при свічці якусь газету з тих ще времен. У Водяному лишилося 80 мирних мешканців. Люди покинуті на призволяще. Вже півтора року живуть без води та світла. Світла немає у нас вже з 2014 року, 17 іюля. Так точно ж немає у нас води, ну і всього остального. Ні магазинів, ні лікарні здесь нету, ну нічого. Наталя з чоловіком живуть на околиці селища, найближче до зони бойових дій. Від вибухів ховалися у погребі. Вторая дверь, там ми опускались. В 14-му году туди кровать снесли, була скамейки, вещи, все було там. Это ми все время там сиділи. Зимою сиділи. Одного разу снаряд потрапив у будинок. Навесні відремонтували, що змогли. Продуває тут, дує. Окна. А что с окнами было, расскажите? Их повыносило просто с лутками. И здесь не было ни луток, ни окон. Вот это потолок, все это было обвалено, стены пообваливались. Выживает завдяки власному господарству, городу та худобе. Пережили с нами вместе войну. Вот эта вот Милка была контуженная даже. Она не видела и не слышала. Она не знала, где двери. Вот эта вот вся сторона, когда упала, вылетела. Вот эта вот сторона, где вот к ним стоит, вот этот потолок, весь, все оно было упало. Все, шифер, все это было на коровах. Питної води у селищі немає. Родину рятує 11-метрова свердловина, викопана колись для поливу. Закриваем, чтобы не падал мусор и какой-нибудь котик не забежал сюда. В мирное время мы сюда опускали насос и качали насосом. А на данный момент это вот такая вот у нас технология. Вот таким вот образом вытягивать. Вот сейчас муж вытянет, как раз коровкам будет напоить. Кудись виїхати із селища неможливо, жодного цивільного транспорту немає. Мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова привезли допомогу до Водяного вперше. Люди вдячні за підтримку. Спасибо йому, звісно, що він допомагає нам. Все є, і вермішель є, і крупа є, масло підсолнечне, дають все нормально, консерви, все нормально, спасибо. Наталя і Роман кажуть, живуть одним днем, не замислюються про майбутнє і понад усе чекають миру. Олена Мандалюк, Тетяна Блінова, деталі. Ситуація на сході України залишається неспокійною. Бойовики продовжують порушувати умови повної тиші. За добу зафіксували 29 обстрілів. Найбільше випадків поблизу Донецького литовища. Неподалік Пісків, Опотного та шахти Бутівка противник гатив з гранатометів. А ось з міномету обстріляли наші позиції неподалік Талаківки на Маріупольському напрямку. За добу поранено 6 бійців. Музика у виконанні військового оркестру у Дніпропетровському аеропорту. Свій виступ артисти присвятили загиблим кіборгам під час протистоянь за Донецький термінал. Молитву за Україну та полеглих солдатів чула і Анастасія Галкіна. Рівно рік минув, як українські кіборги залишили Донецький аеропорт. Його оборона тривала 242 дні. Загинуло тоді під час боїв близько 200 українських бійців. Кіборгів згадують сьогодні у Дніпропетровську. У аеропорті під гаслом «Герої не вмирають, героям слава» виступив військовий оркестр. Молитвою за Україну Олександра Кабаченка ми хотіли звернутися до Бога, попросити Його, щоб Він допоміг все ж таки стати нашій
ненці України з колін, щоб вона нарешті розцвіла і стала великою могутньою державою. Люди, які прийшли сьогодні до аеропорту, бачили на моніторах не розклад рейсів, а запеклі бої із Донецького терміналу. Сергій сьогодні прийшов проводжати друзів, які летять до Туреччини. Чоловік вражений. Це потрібно нашій нації, яка, м'яко говоря, після Революції Гідності, м'яко говоря, просто починає себе чувствувати іменно нацією. Такий день пам'яті саме в стінах летовища, кажуть військові, символічний. Ольга вже півтора року грає в оркестрі. Дівчина підтримувала бойовий дух українських солдатів і на передовій. Та сьогодні вона не може стримати сліз. Нам больно сприймати всю цю ситуацію, яка зараз відбувається в Україні. І ми граємо тільки лише для стимулу живим і для пам'яті і підтримки рідних погибших. Сьогодні військовий оркестр грав не тільки у Дніпропетровському аеропорту. Пам'ять загиблим вшановували ще у 6 містах України. Анастасія Галкіна, Гаррі Вагнер. Деталі. Транслітерація без помилок. Тепер дніпропетровці можуть перевірити правильне написання свого імені та прізвища в закордонному паспорті. Для цього відкрили спеціальний розділ на сайті Міграційної служби України. Чиновники кажуть, послугу ввели, щоб зменшити кількість помилок і претензій при отриманні документів. Для транслітерування українських прізвищ та імен використовується єдиний в Україні стандарт. Можно поменять правила транслитерации, это предусмотрено законом. Человек предоставляет документ, выданный компетентным органом иноземной державы. То есть, если есть такой документ, мы по заявлению меняем транслитерацию, как он хочет. Вже 23-й раз у Дніпропетровську лунатимуть різдвяні піснеспіви. Фестиваль «Від Різдва до Різдва» стартує 22 січня в театрі імені Горького і триватиме 3 дні. Цього року виконати духовну музику приїдуть 53 хорових колективи із 7 міст України. Всі бажаючі зможуть приєднатись до дійства абсолютно безкоштовно. В п'ятницю, начало в 16:00. В субботу у нас 12:00 конкурсное прослушивание и в воскресенье в 12:00 гала-концерт победителей и лауреатов и торжественное награждение. Прийшов в музей, зробив селфі. Сьогодні єдиний день у році, коли можна фотографувати експонати. Дніпропетровщина долучилась до всесвітньої акції, яка привертає увагу суспільства до мистецтва та культурної спадщини. До речі, потім селфі з відповідним хештегом варто викласти в соціальні мережі. Авторів найкращих знімків очікують призи. Чи багато мисливців за селфі прийшло до історичного музею? Дивіться далі у сюжеті Ольги Сидоренко. Зробити селфі у музеї можна з будь-якою картиною чи скульптурою. Я ж для себе обрала відразу цілого трактора. До речі, це перший випуск харківського заводу у 31-му році. Ну що, на згадку? На жаль, крім деталей, бажаючих зробити селфі було небагато. По обіді музей стояв порожній. Аж поки не зустріли владу, дівчина прийшла до музею якраз за селфі. Каже, про акцію їй розказали друзі, які самі дізналися з інтернету. На самом деле дуже здорово, що проводяться подобні мероприятия, тому що у людей є унікальна можливість зробити селфі з різними експонатами, починаючи від якихось украшень і закінчуючи рицарями. Музейники кажуть, Україна цього року вперше приєдналася до всесвітньої акції. В нашій області відразу усі 130 закладів. В соцсетях просматривали своїх колег, странички своїх колег, і музеї Києва, і художественний музей, і Ханенко музей. Тобто всі такі продвинутые музеи и музей Києво-Печерської лаври все подключились к этому делу. В історичному музеї пропонують відразу 15 тисяч варіантів селфі, саме стільки експонатів на виставці. Та радять обрати унікальні, такі як карету, бюст Рамзеса VI та ось цього кам'яного ідола. Тому що це єдиний в світі древньоарійський ідол такого хорошого качества. У нього огромне кількість рисунків, разгадать которые, кстати говоря, еще до конца никому не удалось. Поэтому это еще и один из самых загадочных предметов, один из самых загадочных экспонатов в мире. Під час съемок цього сюжету було зроблено 15 селфі. Жоден експонат не постраждав. Ольга Сидоренко, Євген Лопатниченко. Деталі.
Таким був день сьогоднішній. Ми дякуємо вам за увагу. На все добре.